Привіт! Нагадую, що мене звати Дмитро, і я радий знову вас бачити на каналі New Time. Сьогодні в нашому огляді поговоримо про портативну колонку JBL Pulse 5, яка, безперечно, заслуговує нашої уваги. Розберемося, що в ній особливого та чим Pulse 5 відрізняється від попередніх версій, які розробив всесвітньо відомий JBL Harman. По-перше, розглянемо дизайн. Як на мене, це доволі стильна і сучасна колонка. Навіть у вимкненому вигляді. Вона виглядає дуже яскраво. Це моноліт, вражаючий та дивовижний. Ця версія колонок для тих, кому потрібні яскраві враження. І байдуже, вимкнена вона чи ні. Pulse 5 стане чудовим елементом вашого інтер'єру. Але те, що колонка гармонійно впишеться в антураж та стиль життя дисковечірок, як на мене, не потребує доказів. Я це відчув, як тільки розпакував її. Ця колонка отримала нагороду в області дизайну від Red Dot Design Award. Pulse 5 – портативна JBL-івська колонка, яка побачила світ у 2022 році. Вона має яскраве підсвічування, безліч кольорів та різноманітних відтінків. В колонці зверху під твердим пластиком розташований потужний динамік на 30 Вт. На нижньому торці колонки є гумовий гучний обідок з окремою підсвіткою. Ви відчуватимете чистий гучний звук довкола вас завжди, завдяки окремим динамікам, один з яких низькочастотний, а от пасивний радіатор, що розташований у нижній частині колонки, забезпечує хороші баси. Корпус Pulse 5 виготовлено з міцного пластику, що красиво виглядає та при постукуванні по ньому нагадує скло. Але стійкий до пошкоджень корпус збирає чимало відбитків. Варто кілька разів торкнутися і от, будь ласка. Керування колонкою відбувається за допомогою кнопок, які розташовані збоку на гумовій панелі. Їх усього 4. Вмикання колонки, вмикання підсвітки, Bluetooth та Party Boost. Кнопки гучності відсутні, тож регулювати її можна тільки з телефону чи планшету. Підсвітку, як і інші кнопки, не так легко натиснути. Тобто, це, звичайно, досить зручно, адже запобігає раптовому натисканню. Комплектація. Коробка, в якій зберігається колонка, виготовлена з екологічного матеріалу та закривається за допомогою магніту. В комплекті є інструкція та фірмовий кабель USB Type-C, що має здатність у 3 ампери для швидкої зарядки, яка, до речі, триває лише 2,5 години. Але от для повного заряду акумулятора знадобиться 4 години. Pulse 5 – автономна колонка. Вона безперервно працюватиме 12 годин. Так, принаймні, запевняє виробник. Але при цьому на офіційному сайті інформації щодо ємності батареї немає. Підозрюю, що не на повній гучності і без постійної підсвітки вона дійсно може витримати 12 годин. Pulse 3-го та 4-го покоління, до речі, також мають такий же показник автономності. Усе керування колонкою відбувається за допомогою додатка JBL Portable. У цьому додатку ви можете переглянути заряд батареї, змінити різні кольорові моди, вімкнути чи вимкнути підсвітку як нижньої частини колонки, так і цілої загалом. Наприклад, як це відбувається зараз. Також можна змінити різні кольорові моди. Тобто можна змінити колір на фіолетовий або на, наприклад, жовтий, чи взагалі на білий. Крім цього, можна вибрати різні кольорові моди. Тобто вечірка, коктейль, погода тощо. Також можна пришвидшити або уповільнити підсвітку. Можна зробити ось так і змінити, наприклад, на вечірку. Одразу бачимо швидкість підсвічування колонки. І навпаки, можна змінити на більш повільний. Також у цьому додатку є еквалайзер, де можна налаштувати низькі та високі частоти. Або, наприклад, увімкнути звуки природи. До прикладу, можемо взяти звуки вітру. Також за допомогою додатку можна зменшувати або збільшувати яскравість самої підсвітки. Наприклад, давайте змінимо колір на більш яскравий. І одразу можемо побачити, як він стає набагато темнішим. Або ж навпаки, яскравішим. До Pulse 5 через Bluetooth версії 5.3 можна приєднати два смартфони і керувати колонкою. Але це відбуватиметься лише по черзі. Варто одному приєднатися, інший зупиняється автоматично. Можна також під'єднати декілька колонок і влаштувати справжнє світлове стереошоу. У цьому вам допоможе функція Party Boost. Раніше стереопара
для других, третіх та четвертих версій пульсів, фліпів та чарджів вмикалась за допомогою додатку JBL Connect. Пульс 5 важить 1,5 кг. І має шнурок у комплекті, правда, не дуже великий. Має дуже надійний стандарт захисту від води та пилу IP67. Тому велкам до басейнів, парків, на пляж, куди завгодно. І якщо коктейлі течуть рікою, це не проблема, бо такий от дуже крутий стандарт. Отже, мій висновок. Я із задоволенням пораджу вам придбати цю чудову портативну колонку. Адже JBL Pulse 5 виправдовує свою ціну. Вона є, безумовно, чимось яскравим для вашого повсякденного життя, принесе ще більше музики та приводів зустрітися з друзями. А от придбати її можна у нашому магазині New Time. Підписуйтеся на наш YouTube, хто ще не встиг цього зробити. Не прогавте наші нові відеоогляди. Ставте лайки, нам буде приємно, бо є куди рости. Також для наших підписників за промокодом JBL1000 можна отримати знижку в 1000 гривень. Слідкуйте за корисним та цікавим контентом зі світу найкращих технологій разом з нами. Користуйтеся тільки оригінальною технікою. До нових зустрічей у New Time!